У театрі Старицького аншлаг. Втім, люди сюди прийшли не на виставу. Віднині тут будуть набирати кандидатів до поліції. Перший етап прийому анкет триватиме впродовж 2 тижнів. Попри це, вже у перший день за кілька годин прийому анкети заповнили 500 кандидатів. Стати поліцейським хочуть і студенти, і підприємці, і навіть домогосподарки. Жінок, між іншим, у поліції майже половина. Поповнити їх ряди хоче і колишня студентка Львівського університету Міністерства внутрішніх справ Катерина Комар. Працювати по спеціальності їй так і не вдалося. Зараз є дуже велика можливість потрапити, все-таки мрію свою здійснити і спробувати себе в ролі полісмена. Ще один кандидат на місце поліцейського – новоспечений випускник Вадим. За спеціальністю юнак – соціальний працівник. Сподівається, його навички в майбутній професії знадобляться. Поліцію вирішив піти, тому що не довіряю даній нашій міліції. І хотілося б щось поміняти середини, а не лише критикувати. Аби стати полісменом, Дмитро перебрався аж до Києва. За кілька місяців він пройшов підготовку і сьогодні у всій красі повернувся до рідного міста. Втім, не назавжди. Приїхав для того, аби поспілкуватися зі своїми земляками, які також хочуть приєднатись до поліції. Пішов на ризик, покинув все, поїхав в місто Київ, навчання. Просто хотів ризикнути і реально поміняти щось в системі, в цій, вернути довіру людей, щоб вони бачили, вірили і знали, що їх хтось захищає. А от до патрульної Ірини уваги прикуто найбільше. В основному з красунею полісменом хочуть сфотографуватись. Така увага дівчині не докучає. А ще запевняє, жінкам-полісменам легше працювати, аніж чоловікам. Багато конфліктів вдається вирішити тільки таким чином, що я жінка. Так, багато чоловіків, які більш агресивно відносяться до мого колеги. Але коли підходжу я, повага є, то ще є дівчина, да, вони більше розуміють, і дуже конфлікти зглажуються. Поліція, якою можна пишатись, невдовзі з'явиться і в Хмельницькому. Всього планують набрати 250 поліцейських. Період підготовки та конкурсу триватиме до кінця осені. Очікуємо, що в грудні місяці в місті Хмельницькому з'явиться вже нова хмельницька українська поліція. Машини закуплені, техніка закуплена, заробітні плати є. Зараз треба пройти курс навчання. Міністр Аваков заявляє, хмельницька поліція відрізнятиметься від інших. Наше місто стане першим, де її повноваження розширять. В Хмельницькому буде примінена більш розширена модель, ніж це зроблено в Києві. І наступна за патрульною поліцією міста, ми підемо далі і зробимо патрульну поліцію по всій території області, а також додаємо сюди ще кілька служб. Нові участкові поліцейські і нова система організації райвідділу. Як в Грузії, так і в Україні значну частину фінансування на себе візьмуть міжнародні донори. Ще трохи додасть держава. За рахунок скорочення підрозділів у системі ОМВС вивільнять кошти для матеріального забезпечення поліції. До речі, заробітну плату наші правоохоронці отримуватимуть, як і столичні, від 8 до 10 тисяч гривень. Юлія Грищук, Ігор Павлюк. Новини телеканал ТВ7+.